Доброго дня. Це проект «Великі перемовини», передача про пошук компромісів. Не мали ми роботи, але отримали такий пас від наших колег по першому західного, від програми «Право на вибір», про одну таку болючу тему. Ми думали не квітневу, але раз друзі просять, ми її висвітлимо. Сюжет, будь ласка. Не на жарт розігрався конфлікт інтересів між представниками ОСББ та Львівгазу під час ефіру програми «Право на вибір». Емоції та епітети ніхто не приховував. Чому на приватну власність без відома мешканців мені встановлюють загальнобудинковий лічильник? Ви попираєте наші громадянські права, ви попираєте наші права споживачів, розумієте? Ви абсолютно ні з ким не рахуєтеся. Чиновники відповіли небаченою відвертістю. Індивідуальних приладів обліку просто фізично немає коштів. Тобто нам отих 800 гривень, якщо б ми їх всіх використовували тільки на встановлення, нам би бракло. Аби вгамувати сторони та направити їх у конструктивне русло, у ведучого проекту експромтом майнула цікава думка. У мене є пропозиція. В нас є програма «Великі перемовини» на першому західному. Унікальна програма для залагодження таких конфліктів. Я пропоную, Олег Радик, зараз звертаюся до тебе, взяти цю тему, запросити представників Львівгазу, запросити представників ОСББ «Сахівчани» і спробувати провести між ними великі перемовини і досягти якогось компромісу. Дякую, Дмитре. Слухаємося. Дуже чесно радий, що всі прийшли. Представлю гостей в студії. Пан Юрій Гунцович, керівник ПАТ «Львівгаз». Дійсно, дякую, бо чиновники деколи думають, що не варто приходити, що можна відбутися прес-релізами. Дуже вам вдячний. Пані Галина Лемець, ви як призвідник цього конфлікту. Будемо шукати компромісів. Я думаю, разом з людиною, відомим фахівцем, скажімо так, я би вас назвав таким активістом від енергетики. От, пан Роман Співак. Прошу, почнемо, напевно, з того, що щось змінилося, конфлікт поки що на тому ж рівні. Ну, конфлікт, на жаль, поки що на тому рівні. Ми тоді пана Юрія просили трошки вирішити ту ситуацію, але ми все-таки складемо пакет документ, ми вже їх готуємо для того, щоб вирішити це питання. Тобто ми хочемо зробити службове таке розслідування, надамо всі документи, хоча вони є вже у Львівгазі. Але ми ще раз надамо в ОДА і надамо пану Юрію ті документи, щоб вирішити цю проблемку з нашими загальнобудинковими лічильниками. Ну, я думаю, що це проблема не тільки одного ОСББ торкається, так що, я думаю, одне звернення нічого не вирішить, правильно? Ну, ситуація тут полягає в тому, що це не є поодинокий випадок, так? Тобто конфлікт полягає далеко, ну, не в питанні Львівгазу, чи в питанні документів, чи ще в чомусь. Тобто є ряд ОСББ, які просто відмовляються від встановлення будинкового приладу обліку. Якщо я не помиляюся, то поправте мене, але минулого року був у Львові проведений всеукраїнський з'їзд ОСББ, чи представників ОСББ, не знаю, це правильніше буде сказати, значить, на якому було прийнято відкрите звернення, відкритий лист до НКРЕ України з приводу встановлення будинкових приладів обліку. Я, на жаль, ну, оскільки я не маю доступу до цієї інформації, так я не знаю, яку отримало ОСББ відповідь з цього приводу. От, можливо, що пані Галина це прокоментує, але я думаю, що мабуть, відповідь якась була отримана. Від цього, мабуть, і треба було б відштовхуватися у всіх подальших наших розмовинах з приводу будинкових лічильників і з приводу їх встановлення і, власне, реакції ОСББ. Добре. Сюжет номер два, будь ласка. Ми на місці у Сахівчан з'ясовували усі претензії до монопольного постачальника. Керівники сахівських ОСББ одностайні та безкомпромісні. Ми за те, щоб ставити лічильники індивідуально в кожну квартиру, щоб кожен співвласник сам розраховувався. У нас великі дуже претензії до Львівгазу на рахунок незаконної установки загальнобудинкового лічильника. Нам повинні встановлювати індивідуальні лічильники безкоштовно, тобто це задіяно згідно державної програми. Кажуть, що закон на їхній стороні. Законом передбачено встановлення квартирних, індивідуальних лічильників, а нам нав'язують загальнобудинкові, посилаючись на кодекс НКРЕКП, який є підзаконним актом.
Пане Роман, можна вас запитатися? Тут протиріччя є якісь? Має бути і такий лічильник? Прокоментуйте оцю, ну, це постійно я стикаюся з тим різним трактуванням. Друзі, ну я вам скажу, що по телебаченнях я ходив, напевно, з 14-го року з оцього річ. Отако. Ходжу з тим от лічильником, як проповідую, розумієте? Тому що я, ще раз, не люблю халяви, не люблю норм якихось споживання. Ми повинні, як європейці, споживати по кубах. Але у квартирі, ви розумієте. Чисто я, в мене ще одна вимога. Я справно сплачую за газ. Я маю 0 копійок боргу за комунальні послуги. Я не користувач субсидії. Розумієте, я чесно плачу за все. Я задаю питання. Я 6,87 гривень плачу рівно вже рік. Знаєте, що піднята ціна на газ? Рік. Вон, з 1 квітня, правда? Я плачу рік за газ по нових цінах. Задаю питання, що змінилося для мене як споживача? Може, для мене сервіс кращий став? Може, мені якісь є здвиги по обліку газу по квартирному? Що ми маємо за рік? Маємо рівний нуль по квартирних лічильниках. І це не винен ВІЮГАЗ, бо вони є заручники. Це питання рішення НКРЕ на державному рівні. Вони прийняли рішення, що має бути газовий колгосп. Це порушує питання. Чому? Тому що це немає такого практики в цілому світі. Ви виїдете зараз у Польщу, Чехію, ви приходите до поляка, лічник в хаті. Ви приходите до Чеха, лічильник в квартирі. Облік будинковий може бути технічний. І його не треба порівнювати, бо мені з НКРЕ, знаєте, які відповіді казали? Що ви? От дивіться, теплові лічильники є на будинки. Я кажу, шановні, я вам пояснюю на пальцях. У батарею опалення я більше тепла не закачаю, ніж є об'єм батареї, розумієте? А по газу один чоловік може гнати самогонку на кухні, а пані Галя може поїхати у відпустку, розумієте? А згідно показників лічильника їм нарахують однаково по кількості приписаних осіб. Здоровий в чому є проблема? На вашій стороні. В чому потреба загальнобудинкових лічильників? Потребу пана Романа я не бачу. Ну, і він реально, щиро, чесно, до копійки платить за спожитий так. газ. В чому потреба ОСББ, громадян, пана Івана, пана Романа, пана Олега, який теж має лічильник, в чому наша потреба? Чи в нас нема потреби, це потреба держави, вашого акціонерного товариства, НКРЕ? Ну, просто поясніть. Ну, от, власне, дякую пану Роману, він справді підтвердив фактично цю тезу, яку я говорив, про те, що потрібно виходити концептуально, ну, знаєте, як в логіці, первинна посилка має бути істина. Так? Тобто від чогось ми повинні відштовхнутися, щоб далі дійти до якогось логічного завершення. Значить, первинна посилка в тому, що НКРЕ прийняло таке рішення. Ну, мені важко коментувати рішення НКРЕ, так, ну і напевно, що це навіть не то, що важко, це ну, не зовсім етично, так, тому що ми є виконавці, як правильно, от чому я кажу, що… Ну, ви не офіцер, але якщо це злочинний наказ, тобто наказ треба викинути, не обсуждається. Ну, ну це не є наказ, це є державний орган, який прийняв законодавче рішення. Ви, тобто, як спеціаліст, як виконавець цього наказу, можете пояснити логіку? Можу. Ну, тобто, я можу пояснити, що, на мою думку, так, логіка дуже проста. Якщо ми маємо норми споживання, то це, як каже пан Роман, це є колгосп, так, тільки в межах всієї України. Якщо ми маємо будинковий лічильник, то це є колгосп в межах одного будинку. Тобто, все ж таки, ми розуміємо, що якби зменшується, так? Тобто, сфера, скажімо, дисбалансу зменшується. Тому що, якщо ми робимо колгосп на всю Україну, де беремо загальне споживання всіх, якось спробуємо це ділити, і в результаті виходить у нас там, грубо кажучи, норма 4,4 чи скільки там, так? То тут у нас виходить, що НКРЕ вирішило це питання звузити до межах одного будинку. Там, ну, чи група будинків, там 2-3, залежно від кількості. А що не на під'їзд? Не на поверх? Ну, по-перше, це складно технічно. Тобто, ми, на жаль, якщо ми візьмемо багатоповерхові будинки, так, то там, ну, там неможливо. А так, би, а так би хотіли і такі ставити? Ну, чому хотіли? Я ж не знаю, що хоче НКРЕ. Тобто, що, чому? Якщо би я хотів, то я б хотів поставити в кожного. Якщо ви питаєтеся в мене особисто, то я би хотів поставити. Так держава, наскільки я розумію, і обіцяла в кожному поставити. Так. Дивіться, можна за конструктив сказати? Давайте будемо говорити конкретні речі, ну, що хвилює людей. Так. Просто, щоб вони розуміли. Загальних не будемо. Ще раз, щоб ви зрозуміли, чому поставили будинкові. Нащо мотати собі? Я працюю з людьми, вредними, це мій профіль, розумієте? Переконувати. Я приходжу у будинок, ви що думаєте, всі будуть хотіти ставити лічильники? А я не хочу. А в мене ремонт у квартирі, а я не маю часу, розумієте, все. Не хочуть з людьми мотати нерви, раз. Друге,
Це легше. Розумієте, прийшов на будинок, написали оголошення, що відключили, поставили. Розумієте? А ви собі уявіть 70 квартир кожного переконати. Це перше питання. Але є друге, в мене аргумент. Шановні, будинковий лічильник газу коштує від 30 до 50 тисяч з роботами. Коли ви берете калькулятор у руки, а лічильник, польський метрікс коштує 770 гривень, сам газ зараз коштує 1100 гривень, ми про це поговоримо. Коли ви ділите математику одне на одне, то вам вистачає вартість будинкового то саме, що ця желізяка. Без роботи. Вистачає в руки вручити кожному. Ви підтверджуєте слово? Так. Факт. І ми... Цілком згідно. Тобто математично? Вистачає. Математично, але не все. Вистачає облгазу гроші на те, щоб встановити. То ми кажемо інше. Уявіть, що ми даємо пропозицію яку. Ми кажемо, ми переконали бабусь по 80-90 років, різних інвалідів всіх. Люди добрі, люди готові скинутися на оце співфінансування. А облгаз, ту суму, що він має витратити на будинковий лічильник, нехай поставить, розумієте, і питання закрите. І ми поставимо, покажемо перший приклад на Львівщині конструктивної співпраці, робот на будинку. Візьмемо, я готовий сам переконувати людей, повірте. От, буду або ходити не домашній квартири. Принесли, у вас є запасний? Це мені подарувало керівництво Львівгазу, колись ми ходили на всі ефіри, розумієте, я з цим ходжу, бо люди не розуміють, їм треба такого як зомбувати, розумієте, що він просинався про лічильник, думав і лягав спати. Це всім любителям халяви. Пані Галина, Я хочу доповнити пана Романа на співфінансування. Я згідна. Наші мешканці теж згідні, але маленьке питання, шановні. Ви згідні наповністю в кожну квартиру, всі бабусі, бо я знаю, в мене є будинку такі проблеми. Ви споживаєте газ, і ви знаєте, скільки ви його спожили, і ви знаєте, за що ви чітко тобто заплатили. Тобто просвітницьку роботу ви провели, звичайно, і всі люди згодні. Звичайно, але маленьке питання. Співфінансування. Але я би ще хотіла добавити. Значить, ми зверталися до депутатів Верховної Ради. Вони так само звертаються до уряду, бо це є наше конституційне право. Так народ є єдиний орган влади в Україні і свою владу скеровує через Верховну Раду і через органи місцевого самоврядування. Ми зверталися і до УКРОПу, ми зверталися Батьківщина, зверталися і до Самопомочі. Працюємо з паном Романом дуже щільно. Він дуже багато роботи зробив на цей пояснювальні такої роботи. І ще хочу сказати, до співфінансування ми хочемо, щоб нам вернули ті кошти, які люди вже заплатили за лічильники. Розумієте, не тільки просто ми купуємо лічильники, а щоб нам Львівгаз, тобто те, що закладено в тарифи на установку лічильників безкоштовних, щоб людям ці кошти повернули. Я вас почув, у нас в іншій студії знаходяться ще гості. Я хочу запитатися, доброго здоров'я вам. Пане Ресін, представтеся, будь ласка, і скажіть, а з точки зору здорового глузду, я зрозумів, є різні версії, є наказ, а є потреби, є математика. З точки зору держави, це нам потрібно, чи це просто, ну, тобто ми якийсь наповнюємо бюджет, чим воно викликано, на вашу особисту думку? Доброго дня, Віталій Ресін, економіст. Економіка так само працює за законами здорового глузду. І закономірно, що точка зору споживача, так, який хоче платити за той товар, яким він реально користується, вона є виправдана. Якщо дивитися з точки зору держави, так, то ринок газу ми маємо монопольний. І, відповідно, у споживача немає ніякої альтернативи, аніж як приставати на ті умови, які пропонує монопольний постачальник. Ну, альтернатива є. Ну, я переконаємося, люди судяться. Ну, суд – це не альтернатива, а інструмент, скоріше, вирішення проблеми. Яку я тут вбачаю проблему? Так? Якщо йшла мова про те, що держава законодавчо гарантує встановлення квартирних лічильників для споживачів, то проблема в Україні дуже часто заключається в тому, що держава щось обіцяє, не маючи під це конкретних фінансових ресурсів. Вибачте, тобто вона обіцяє, наскільки я розумію правильно, в кожну квартиру обіцяли до 17-го так, кінця року. Так, інвестиційної програми. Так. І потім це не зовсім виходить. І тоді віддається наказ. Ну, не виходить це грошима, ми будемо гроші брати з вас без вибачень. Хоча би пояснення, у нас катастрофа в економіці, якось, ну... А ви заплатіть. Просто так. Так, якось пан Ресін? Так. Ну, тобто починають шукати дешевший варіант. І зрозуміло, щоб вийти з тих наявних ресурсів, які є, але в той же час, знову ж таки, проконтролювати певним чином обсяги споживання газу. Ресурси одні, наші кишені. Ну.
Безперечно. Тобто, з одного боку наші кишені і з іншого наші кишені так само. Тільки через бюджет ті гроші перерозподіляються, а свої кишені ми платимо безпосередньо. І, власне, напевно, в тому і полягає основна проблема, що задеклароване реалізувати важко, відповідно, шукається простіший і дешевший шлях, як все-таки контролювати обсяги спожитого газу. Знаєте, як роблять? Що роблять? Як сказали НКРЄ, ми ставимо безкоштовно лічильник на будинок. Якщо ви хочете поставити квартирний лічильник, нема проблеми за свої кошти. Тобто люди приходять в облгаз і починають. В залежності від облгазів, повірте, ціна коливалася 2,5, 300, 4,5 по Києву. Бо це не проблема Львівгазу. Запоріжжя, Суми, Кривий Ріг, там чудеса творяться, розумієте, там люди бунтують. Ми до цього ще вернемося. Розумієте? Ми до цього вернемося. І я вам скажу по вартості, що людина приходить. Розумієте? І людина рахує. 3000 мені намалювали, я маю заплатити за лічильник. Давайте вернемося до інструментів. Третій сюжет, будь ласка. Ще один конфлікт між представниками ОСББ та Львівгазу розгорівся через чиновницьке діловодство. Предметом спору став нібито неправомірний акт. Це акт відмови співмешканців від загальнобудинкового лічильнику. За те, що ми відмовилися встановлювати загальнобудинковий лічильник. Так ви відмовилися? Ми відмовилися. А чому не? А тому, що мешканці проти. Тепер зовсім незрозуміло. Я зовсім заплутався. Тобі питання, бо я для себе ви відмовилися від загальнобудинкового лічильника? Ми не дали поставити лічильник. Ми не відмовлялися. Відмовитися може тільки кожен споживач. Прокоментую, якщо дозволите. Я не можу. Якщо, наприклад, приходять встановлювати загальнобудинковий лічильник, для того, щоб вони прийти, відповідно повинні бути документи, має бути посвідчення і все, що там належить. Але якщо складається акт, він має бути складений акт відмови з кожним споживачем. Тому що будинок не є споживачем газу. Споживачем є конкретна людина, прописана в квартирі. Коли ми не підписували споживачі цього акту, а ми взагалі, нам його ніхто не пропонував підписувати, через 2,5 неділі прийшли нам в телефонному режимі, склали акт, деякі мешканці відправили ці акти, потім після моєї вимоги почали вже відправляти мені відповіді, розумієте? Тобто ви знайомі з такою практикою, що люди не дають встановлювати? Так, я розпитувався наших працівників з приводу, власне, адреси Драгана 30, сказали мені, от я цитую, що в нього при виконанні робіт мешканці подали себе досить агресивно, зірвали металеву шафу зі стіни будинку та не дозволили, бачите, як співпало, та не дозволили встановити будинковий лічильник. Це разовий випадок? Заперечую. Ні, шафу ніхто не здирав. Вас спокійно працівники попросили зняти. У мене є відео, у мене є фотографії. Пане, з вами агресивно ніхто не поводився. Та на те, що ви, ваші працівники, так себе поводили, не показали, по-перше, ви акт підписали людьми, котрих там не було на цьому. Розумієте, вони присутні не були. Я хочу запитатися, от ви кажете, що це там Драгана, запиталися. В нашій іншій студії присутній ще один керівник ОСББ, пане Бігляров, я з вами знайомий особисто. Розкажіть про свою практику співжиття з Львівгазом і спробую встановлення у вас лічильників. Дякую, пане Олеже. Доброго дня. Голова ОСББ Антоновича 22 Георгій Бігляров. Я повністю підтримую те, що щойно сказала пані Галина. І на підтвердження хотів би показати це оголошення. Наш будинок витримував так звану газову атаку з боку представників Львівгаза 6 вересня 2016 року. І от напередодні були розвішені на дверях наших підвізів такі оголошення, де йдеться про перевірку мережі на герметичність і таке інше. Але нема жодного слова, де йшлося б про встановлення лічильника. І це із цього вже починається лжа. Окрім таких... Я так, якщо можна, зразу прокоментую. Це чия практика? Це інструкція з Києва? Це теж НКРЄ? Справа тим, що, знаєте, після десь... От приклад вересень, потім у вас це було в жовтні. Жовтень, так. Та, з листопада місяця, десь середини листопада, ми запровадили такі, значить, речі, що
ми здійснюємо фотофіксацію і відеофіксацію. Тому що, ну, ви знаєте, писав Шевченко, правда у кожного своя, так? Правда і... своя, але згодьте, відеофіксація, документ показує, що ви там дійсно не говорите про... Справа в тім, що ми вішаємо різні оголошення, і в тому числі і про те, тобто, коли встановлюється будинковий прилад обліку, тоді потрібно припинити газопостачання. Тобто, це, ну, це однозначно. І в тому числі вішається оголошення про те, що буде, ну, вже коли припиняється газопостачання. А що перше треба? Перше треба дозвіл, ну, якось мешканців, чи не треба дозволу? Все-таки, ну, це нюанс. НКРЄ не передбачає дозволу мешканців. НКРЄ передбачає що? Що мешканці, якщо, скажімо, ми приїхали ставити, вони відмовляються, ми складаємо відповідний акт і їдемо. Так? Тобто, після того в нас пане засідає Білєво, комісія. Пане Білєво, продовжуйте. Чим ви, ну, так з вами і було? А дозвольте я все-таки завершу? Можна, якщо... Значить, так, я вибачаю просто. Після того, значить, проводиться комісія, на яку обов'язково запрошується представник НКРЄ, так? Власне, КПП з метою, щоб підтвердити, ну, правильно, неправильно, вірно, невірно, так? І, відповідно, запрошуються мешканці. От, на жаль, ну, скажімо там, не завжди комфортні умови. Що тому, вони що мають мешканці... обговорювати, просить мені, пане Юрій? Ну, вони кажуть, ми не хочемо. Ну, все, ну, не хочемо. Тобто їх, тоді, так, то, ну, цього, ну, якби, достатньо, так? Звичайно, що попереджається про те, що буде переведено на граничні норми споживання і так далі, що, ну, мешканці все рідно відмовляються. До речі, оце я це хочу спитати. От ви, наскільки я розумію, пане Бігляров, перебуваєте в судах, так? Так. Що, ви подали в суд чи на вас подали в суд? Ми підготувалися і маємо подати наступного тижня. Ага. Так, я хотів би відповісти на закиди пана Юрія Войсовича. Це не зовсім те, що він каже, і напівправда прикриває велику неправду. Окрім оцього оголошення неправдивого, наші хлопці одразу спитали тих працівників, що приїхали встановити лічильник, а які документи, чи є у вас посвідчення на виконання газозварильних робіт? Не було ніяких документів. Далі, наступне питання з нашого боку було, а де угода? Бо будь-які дії стосовно встановлення лічильників мають починатися з угоди. Я тут, з вашого дозволу, зачитаю пару тез. Що доступ споживачів до ГРМ, тобто газорозподільних мереж, для споживання природного газу надається за умови та на підставі укладеного між споживачем та оператором ГРМ договору розподілу природного газу. Причому за формою типового договору, який затверджений, тобто, постановою НКРЄКП. Так що це не забавки, не жарти стосовно договору. Далі. Договір розподілу має бути укладений оператором ГРМ з усіма споживачами. З кожним. Тобто тут вже не може бути отмазка, що ах, ми забули, ах, ми помилились, ми там щось не зробили. Ми продовжимо. Прокоментуйте. Як... Я люблю з людьми говорити простими речами. Так, розумієте? Простими речами, щоб кожна людина сама проста зрозуміла це. По-перше, я люблю людей мирити. Ну, бо треба знайти, передача, яка зі хоче має бути результат. То, що ми будемо судитися, сварити, без толку. Наш результат, як зробити так, щоб в квартирі стояв лічильник? Як? Можна я задам питання? Так. А як зробити так? Трошки підемо на іншу. Як, щоб в мене не стояв той лічильник, який рекомендує ПАТ «Львівгаз», чи це теж конкретно? Я вам зараз теж ми до того вернемося. Дивіться. Напрямки, що люди зараз пройшли? Всі області, багато областей воюють, судяться і так далі. Розвилка є. Людина або відмовляється від лічильника, тоді, як казав пан Юрій, приходять граничні норми. 9,8 куба прийшли в платіжці. Людина починає прозрівати. Ви маєте на увазі, цифри нічого не говорять, в два рази більше, десь так, трошки більше. Ну як же, гранична норма споживання, їм пишуть людині, хоча вона спожила, не спожила, не обходить. Варіант другий, людям поставили будинковий лічильник. Я вам скажу, інше питання. А там приходять 6 куба на людину, 8 куба, 11, є рекорд добротворі 22. Люди добрі. Розумієте, на одну плиту, це що, домна? Тобто ви розумієте, що я називаю звідки береться оця гранична? Ні, якщо лічильник він порахував на вході, всі втрати, сусід непорядний сусід, який собі, я називаю ще раз, варить самогонку, розумієте? Все. Тобто лічильник все рахує, а розподіляє по кількості прописаних осіб. Воно порушує права громадян. І не буде з того толку ніякого. Бо в Києві чому так прийняли рішення? Вони, розумієте, вони віддалені люди від того всього. А кинули це все на фронти, які мають керівники облгазів, взагалі облгази віддуватися, бо вони і на фронті. Вони не думали. Вони думали одно: поставити, не треба згоди мешканців, нічого з ними взагалі не говорити, поставив ящик до побачення, розумієте? І потім розподіляти. Ось чому було це зроблено. Києві мають на увазі НКРЄ. Урядки, НКРЄ, уряд, тобто, ну, ви бачили міністра житлово-комунального господарства з лічильником? Бачили? А може міністра енергетики бачили?
Тобто невигідно, запам'ятайте одного, це є лічильник, це АК-47 проти газової корупції, щоб ви розуміли. Це людині не припишуть жодного куба взагалі, ніякого. Тому що у нас були колосальні приписки по цих нормах раніше, були клондайки. Все. А от це воно унеможливлює. Через то ми повинні людей спонукати. Як нам то зробити? Ми ще раз кажемо, що ми готові, і давайте поставимо приклад по Львівщині. Готові люди до співфінансування. Давайте подумаємо законодавчо, як ви маємо. Давайте спільне звернення. Ви будете мати листа від ОСББ. Зробіть лист не від одного, я думаю. То, слухай, це 2000 людей тут. Навіть пані Галина, це 2000 людей. У нас є велика асоціація. І ви готові це принципі, ми готові на співпрацю, але з поверненням коштів трошки. Те, що ми ну, люди вже заплатили. Розумієте, треба теж враховувати. Люди заплатили вам 3-4 тисячі. Зараз ми зрахуємо приблизно 800 гривень, це лічильник, а цю граничну, ну, а решта хто поверне людям? Ви повинні якось нам компенсувати трошки витрати, що люди вже заплатили лічильники. Не можна людей кидати отако під танк, тільки щоб і ми було за було розраховано платили. На що? Що людина опускає голову, йде добрий день Львівгаз, і їм починаючи в облгаз інші, їм нараховують, в то, що ви мене питалися, по лічильнику. І людині починають фантазувати. Чи 3100, в Києві 4,5 тисячі. І задаємо питання, чому? Минулого року був такий момент, я хочу це зауважити. Коли ви прийшли, могли раніше прийти в магазин, купити собі лічильник, правильно? Вибрати. Хочу Метрікс польський, хочу Ельстер, хочу сам газ український. Назви нічого не говорять, ціни, скажіть. Ціни. Польський лічильник минулого року був 770 гривень, 800-850 був сам газ. В жовтні місяці заборона, тобто всім підрядчикам встановлювати польські лічильники, я відразу ціна 1100 гривень, звідки, люди добрі. Звідки ця заборона прийшла? НКРЕ? Давайте ми будемо виходити. Ні, ви відповідьте, а потім ми ні, ну, нема заборони встановлення лічильників. Тобто ми можемо ставити польські лічильники? Ми можемо ставити ті, по секундочку, ми можемо ставити ті лічильники, які відповідають державним нормам. Тобто я зараз не готовий говорити про технічні характеристики кожного з них, так? Тому що, ну, мабуть, це з цього приводу варто було б запросити метрологів і спеціалістів, які будуть розбирати це по гвинтиках, так? Але просто є відповідні державні норми, які скільки які лічильники дозволені? Є скількох фірм? Тут не питання фірм. Тобто, розумієте, як не питання фірм? Питання грошей, питання технічних фірм. Характеристик лічильника. Тобто, ну. Добре, скільки лічильників різних видів дозволено в Україні? Всі, які підпадають, всі ну, це ну, тобто, ну, сам газ, є Ельстер, кажуть, розумієте, але в основному йде навантаження на сам газ. Розумієте? Там навіть я знаю, що черги бувають. А як? Але я вам скажу інше питання. Слухайте, ми йдемо в Європу. Скажіть, Поля, якщо не розумний, він не вміє рахувати газу. Я розмовляю, в мене була зустріч минулого тижня з представниками лічильників Метрікс, виробником. Були з метрологами, з сервісантами, з представниками. Питаю, чому є проблема? Конкретно, з Києвом ми контактували газовою компанією регіональною. В чому є питання? Мені, ви зрозумієте, я не є дилер. Це моя волонтерська робота. Я готовий купляти сам газ. Питання, 770 гривень, все. Я пішов у магазин там, розумієте, має бути конкуренція. А людей заганяють автоматично, я вам кажу, з минулого року, жовтня місяця, ціна пішла відразу. 1100-1200 гривень. Значить, на таку суму збільшилася. Роман, це неправильно. Я скажу по це собі, монополія. Ми коли ми ще не маємо ОСББ, ми пішли домовлятися, нам сказали ціну 300. Це потім ми сказали, що в нас буде 60 людей. Тоді він сказав, тоді, і вийшло 1850 гривень. То так і є. Десь буде, якщо брати 770 лічильник, ми кажемо, десь 1800 з роботою воно буде коштувати. От і все. Ні, це ми... з роботою вже було трошки більше. Ні, з роботою було 1800, а потім пішли вже почали накручувати. Але я хочу запитати в економіста, це якась змова, пане Рисін, чи це просто ну, не ринкові відносини, чи це ринкові відносини? Чи це, ну, я розумію, коли польські бляхи забороняють, розказують про Євро 5. Чим грозять польські, мадярські, чеські, не дай Боже, російські лічильники? Ну, я не фахівець, щоб обговорювати якісь їхні технічні властивості, ну, але безперечно, я починав з того, що ринок є монопольним, так, і якщо відповідно це… Ринок є монопольним, а в мене одне питання, а він завжди таким буде в наших реаліях?
Ну, в наших реаліях можна прогнозувати, що зміни будуть відбуватися повільно. Тобто, в якому напрямку вони будуть, це також прогнозувати складно. Як ви уявляєте, будуть ще різні фірми, які будуть нам продавати? Ну, наскільки я маю інформацію, що зараз вже зроблені кроки на рахунок того, щоб диверсифікувати ринок постачання газу, і цим будуть займатися не тільки державні структури. Ви підтверджуєте, що це можливо, так? Це навіть неможливо. Я от, якщо дозволите, я з приводу монопольних, ну, чи монопольного становища, я хочу дещо внести такі корективи, так? Тобто, станом на зараз, тут, ну, НКРЕ нам може подобатися, не подобатися, але це є державний орган, і ми, ну, якби зобов'язані виконувати його вказівки, так? Станом на зараз НКРЕ розділило, так, постачання газу і розподіл газу, тобто, ну, по-простому, якби транспортування газу безпосередньо до споживача. І воно пішло по тому шляху, що, скажімо, вже станом на зараз бюджетні установи, якщо це, скажімо, там ще пару років тому це був нонс, що бюджетні установи собі могли дозволити купити газ в когось іншу, там, ніж це визначено, там, чи НАК, чи ще хтось, так, то зараз це абсолютно будь-який трейдер, який запропонує дешевшу ціну, кращі умови, значить, може зайти і виграти тендер. І тобто в майбутньому нас чекає, що на ринку газу не тільки бюджетні установи, я вам лише договорю, а і ОСББ зможе купувати. Абсолютно. Ну, саме ОСББ ні, тому що воно не є споживачем газу, тут правильно говориться. Згідно з вами, що споживач є мешканець. Але справа, тобто я особисто зможу купувати в газ, кого захочу? Ну, до цього воно десь би мало дійти. До цього, ну, направду. Тобто це є концепція, по якій, ну, якби НКРЕ проводить свою політику. Чи воно так буде, ну, я не буду, там, скажімо, давати гарантії за НКРЕ, там, чи за уряд, чи, тобто це мене не буде. Тобто так воно виглядає, що в тому напрямку ми рухаємося і так десь цей. Тепер щодо монополізації. Монопольне становище, ну, тобто Патріогаз, як, скажімо, там, ну, інші схожі структури, він є не просто монополією, так? Це є так звана природня монополія. Тобто це є монополія, визначена державою. Не тому, що ми це захотіли, а тому, що воно так фізично є. Тобто і це стосується виключно розподілу природного газу. Виключно. Так? Тобто ми не можемо, якщо ми, скажімо, можемо собі замовити таксі, там, один, другий, третій, не буду називати назви, та, бо зараз кажу, що я рекламую, так? Так, після вчорашнього. От, і це, тому, відповідно, оскільки таксі можна замовити собі будь-яке, так, то, скажімо, послугу по транспортуванню, по розподілу природного газу, крім суб'єкта, який має відповідну ліцензію, має відповідні мережі в себе на балансі, ну, ніхто інший, тобто нема три труби, вона, ну, є тільки одна. Пан Юрій, ну це означає, що ви можете диктувати будь-які. Не зовсім так. Отут я би хотів, власне, завершити. Чому монополія називається природня, так, і вона є державна? Тому що тоді всі наші дії стосовно монопольних робіт, вони чітко регламентовані законодавством. Ми є ліцензіатом, ліцензію якому видає НКРЕ, КП, так? Відповідно, нас кожного року перевіряють на дотримання всіх вимог. Наскільки часу у вас ліцензія? Ліцензія довго тривала, я не питаю зараз. Не, тобто сказати, це роки? Ну, по-моєму, на 5 років чи, ну, це не важливо. Це важливо. Значить, справа в тім, що і всі дії, які ми вчиняємо, нас потім перевіряються НКРЕ, чи ми виконуємо всі їхні вказівки. Тому ми не можемо там вліво, вправо собі так протрактувати, так. Тобто, якщо, скажімо, ми візьмемо ОСББ, так, ну, то ОСББ собі має право сказати, що НКРЕ це, наприклад, там видало підзаконний нормативний акт. Закон є вище, нема питань. Це є право ОСББ. У нас нема такого права. У нас є обов'язок виконати все законодавство, яке є. Тому що по-іншому... Прокоментуйте це, будь ласка. Я вам скажу, що я вам переведу на мову нашу. Тобто ліцензіат – це є заручник. Просто НКРЕ. Він зобов'язаний облгаз виконувати, що йому сказати. Бо йому простому сказати, ми тебе лишимо ліцензії, на тому крапка. Йому сказали, не поставите, облгазом сказали, не поставите будинкові лічильники, ми вас лишимо ліцензії. Отак їх жахають. Тепер я їм розкажу, яке нас чекає світле майбутнє. Тому що нам розказують казочки, там, як в Європі, багато постачальників є, у нас тут купа постачальників зайде по газу, і ви будете вибирати. Так ви знаєте, ми вже рік часу маємо. Є оператор ГРМ «Львівгаз»,
І є збутова організація, яка продає нам газ, який ми отримуємо платіжки, це є Львівгазбут. Так, він є продавець нам. Тобто мало би по логіці, крім Львівгазбуту, бути ще якісь постачальники. Правильно? Купа. Але є одна проблема, що всього-навсього Львівгазбуту виділили 5 копійок з куба газу для того, щоб вони вели свою діяльність. Розкажіть мені, хто до вас прийде на 5 копійок? Ніхто? Ніхто. Розумієте, ніхто не прийде. Скажіть, будь ласка, пане Ресін, оці монополії природні, це ж не тільки там газ, це закономірність, це нормально, це світова практика. Монополія, само собою, що певним чином її можна назвати закономірною в нашій державі, так, що стосується газу, що стосується електроенергії, там, так, і зрозуміло, що тут питання може бути, як справедливо було зауважено, лише в транспортуванні газу до споживача, так, і в тому контексті ті зміни, про які згадувалося, що з 1 квітня так вводиться абонплата, ну вони вже стають принаймні цікавими для інших гравців ринку, так? Тобто вони, орієнтуючись на ту суму, яку вони можуть отримати від кожного конкретного споживача, зможуть прорахувати, наскільки це буде вигідно для них. То ви хочете сказати, що зараз це невигідний бізнес? Ні. Невигідний? На даний момент Львівгаз збиткове підприємство. Ну, якщо, не маю такої інформації, ну, не знаю. Якщо ви пам'ятаєте, що ви отримали пас від попередньої передачі, так, як ви озвучили, то там ми обговорювали питання кількості коштів, так, і, на жаль, вони, мабуть, на думку споживача, так, 6-800, значить, за газ, і тут... На думку споживача ви купаєтеся в золоті. Так, але насправді ми отримуємо з тих 6-800 тільки 800 гривень. А утримання обладнання, устаткування, саме старі газопроводи, звільнення людей в зв'язку з малою заробітною платою, не вистачає спеціалістів, слюсарів, звичайних робітничих професій, просто не вистачає. Ми зараз покажемо, як ви працюєте. Тому це є дуже велике питання. Подейкують, що у ПАТ «Львівгаз» складні стосунки з споживачами. Просто так і швидко поточні проблеми на кшталт неправильного нарахування оплати чи підключення до числа споживачів не вирішити. Ми перевірили, та в один з робочих днів завітали у центр обслуговування клієнтів. Вже 3 роки існує центр обслуговування клієнтів, який провів кардинальні зміни в сфері обслуговування клієнтів компанії. Центр обслуговування клієнтів працює по принципу єдиного вікна. Коли клієнт звертається в компанію, він в одному і тому місці отримує інформацію і в найкоротший термін отримує всі послуги. Значить, центр обслуговування клієнтів обслуговує як фізичних, так і юридичних осіб, споживачів природного газу. Допоки менеджер готувалася до інтерв'ю, ми тихенько скористалися терміналом. Слова словами, зараз перевіримо, чи все працює, як заявлено. Ось мій номер чека, який я взяв в електронному терміналі. І ось мої документи, які підтверджують пільги. І ми з вами прямуємо на 4-те робоче місце. Буквально хвилина і уся потрібна інформація надана клієнту. Так, Поруджів Руслан. Ну, у вас є встановлена норма. Норма у вас 4,4 метри кубічних. У вас пільга враховується повністю. Не все так зле. Тобто, люди працюють. Давайте пробувати домовлятися. От ви чуєте, керівників ОСББ, людей, їхнє там незадоволення, воно дійсно щире. Просвітницькою роботою тут вона теж не зовсім на вашій стороні, вона десь посередині, чи може на лівій, чи на правій стороні. Як домовлятися? Ми пропонували вам розвернутися до нас лицем і прийти на наші збори. Перезвоніть, я зберу збори навіть в своєму будинку. Ми зберемо збори в кожному будинку асоціації. Прийдіть своїми представниками і поясніть, навіщо ви встановлюєте таким чином ці, як ви кажете, з такими порушеннями, що зірвали. Перепрошую. Ніхто нічого не робив, в мене є такі люди. Давайте вже старе не згадувати. Давайте ми на рахунок газу. Прийдіть, поясніть людям доцільність загальнобудинкового лічильника. Я не бачу в цьому доцільності. Я бачу, що людина кожна, згідно вашого кодексу ГРМ і згідно закону України, стаття 6, має одержати індивідуальний лічильник за реально спожиті послуги.
Пане Юрій, у вас як були такі спроби робити? Порозумітися? Чи може ви після цього спробуєте? Ну, я бачу, що вам це важко трошки, але ви мусите бути відкритою людиною. А чому мені важко? Я навпаки, я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, от, знаєте, ця позиція «поверніться лицем до нас». Та ми ж від вас і не відверталися. Ви розумієте, що ми є заручником, ми є заручником ситуації, так? Ми... Ну ви кажете, що ви виконавець і більше від вас нічого... Ну виконавець ми може шефу подзвонити туди. Ми не можемо пояснювати доцільність будинкового лічильника. Тобто, бачите, межі для компромісу дуже, дуже малі. От слова, так, поясніть доцільність будинкового лічильника, бо ми хочемо індивідуальний. Все. Тобто, якщо ми не пояснили доцільність, ну відповідно, ну якби тоді ми не встановлюємо значить, лічильника, тоді все зле. Знаєте, ну... Нам треба якось привчитися до того, що ну, закон треба виконувати. От, ви знаєте, є такий приклад, ну, класичний приклад, так? Значить, в 1962 році, якщо я не помиляюся, значить, в Штатах, в Сполучені Штати Америки, ви знаєте, в них там на півдні дуже такі напружені стосунки між різними якби расами, так і там темношкірих, ну так не зовсім сприймають. І там в 1962 році, значить, поступив чорношкірий студент в університет. Піднявся страшний бунт. Тобто люди, значить, там, порядка 2000 чоловік вийшли, значить, там на площі, заблокували входи, т-т-т. Станом на вечір цього дня, це, по-моєму, було в Масачусетсі, якщо не правильно, там було введено 20 тисяч військових і 10 тисяч Нацгвардії. Цього студента охороняло 300 військових, і він там вчився, кожного дня він ходив. Тобто, питання в тому, що ну, є закон, його треба виконувати. Я не дуже розумію, при чому тут тобто, не Масачусетса. Я це до чого веду, що... якщо люди бачать, зараз... що це ну, не проти здорового глузду на їхню думку. І проти закону України. Я почав з того, чи ви отримали відповідь від НКРЄ. Ви так і не сказали. Яка відповідь НКРЄ була? Бо я, на жаль, не знаю. Мені цікаво. Покажу. Я покажу. Розумієте? У мене є запит народного депутата Ботенка і є відповідь НКРЄ. Вони то дуже цікаво пишуть, я а вам потім, подарувати? Хочете, ви собі копії візьмете, подивитеся. І вони дуже цікаво тут так пишуть, знаєте що? У зв'язку з введенням дії закону з 1 жовтня 2015 року НКРЄ не має повноважень щодо встановлення цін на природний газ, зокрема на побутових споживачів та виробників теплової енергії для виробництва теплової енергії для надання населенню послуг з опалення та постачання гарячої води, установчо фінансується за рахунок державного і місцевих бюджетів та населення. Далі. НКРЄ не брала участь у розрахунках та узгоджує дії цін на природний газ. Тут є багато цікавого, ви собі прочитаєте, подивитеся, я вам надам цей документ. Але справа в тому, я вже договорю з вашого дозволу. Справа в тому, що коли ви нам ставите загальнобудинковий лічильник, ми не маємо розподілу використання газу для кожного споживача окремого. І згідно того самого кодексу ГРМ, згідно закону України, ви прекрасно знаєте, що ви маєте поставити такий індивідуальний лічильник, а не загальнобудинковий. Ну, нема такої постанови. Я вам ще одну постанову покажу. Постанова від 15.12.16 року. Прошу, я навіть виділила. Пані Галино. Витрати на встановлення індивідуальних лічильників газу населенню. Індивідуальний лічильник. Це є теж постанова НКРЄ. Я хочу запитатися в пана Біглярова. Пане Біглярову, а ви готові зустріти керівництво Львівгазу? І я думаю, що тут без... Є у Львові представник НКРЄ? Є просто представник НКРЄ КП, звичайно, у Львові є. Тобто, ну, ви з ним знайомі? Чи, напевно, ну, звичайно. Тобто, ми не знайомі. Ви не знайомі. А ви готові познайомити пані Галину, пане Біглярову? Ви готові пройти на таку зустріч? Може, у вас ви там всі на Сихові поряд? Зробити загально нормальну зустріч? Ми проти, не проти конструктивної розмови. Абсолютно. І ми не проти. Пане Біглярову, ви все-таки подаєте в суд, але ви готові розмовляти? Безумовно. Я вважаю, що проблема не тільки в тому, що закон правильний чи неправильний, а в тому, що НКРЄКП і облгази трактують... краще вважаєте, щоб подати в суд, щоб трактував суд?
Ну, але ж такі саме спроби так. Були, я ну, знаю. Я можу зачитати такий момент буквально. То надовго просто. Що суб'єкти господарювання – це витримка із роз'яснень НКРЕКП. Суб'єкти господарювання зобов'язані в термін до 1 січня 2018 року забезпечити встановлення лічильників газу як індивідуальних, на першому місці індивідуальних, так і загальнобудинкових. Чому НКРЕКП дозволяє собі трактувати так, що на першому місці загальнобудинковий? Пас почуто. Друзі, я думаю так от, щоб ви зрозуміли, треба знайти якусь спільні точки дотику, розумієте? Я би, наприклад, думав яким чином. Перше, не на будинки треба йти, повірте, там не то, що там будуть крики і матюки від людей, це факт. Ну я це збирав, розумієте, це починають гарячі лінії, Гройсмана і так далі. Треба, це і люди конструктивні, які вміють управляти людьми. Збираємо керівників ОСББ. Керівництво Львівгазу, керівництво НКРЕ, робимо загальні збори і доходимо спільного знаменника. Закриваємо. Але, наприклад, так. Але я вам кажу інше. І поки газ не піде. Щоб було, наприклад, якась вовки ситі, вівці цілі. Дивіться, наприклад, кажуть, пан Юрій підходить до пані Галини. Каже, пані Галина, дивіться, у вас є драгана, наприклад, адреса така-то. Слухайте, на ваш будинок мені НКРЕ виділило 30 тисяч, наприклад, чи 50 тисяч, так? Бо я маю поставити будинковий лічильник. Ото ми маємо ту суму, просто математика. Що ми можемо на ті гроші зробити? І починаємо тут в тому руслі думати. То я кажу, я за те, щоб ми на ті гроші, от як ми маємо на тих 50 тисяч, забезпечити скільки у вас там, 100 чоловік, 100 квартир, чи 108 квартир. Розуміли? Але вже багато так. Мають лічильник. От ми беремо 100 квартир, віднімаємо, наприклад, 20 квартир вже мають, лишається 80, ділимо 50 тисяч. Ви зрозуміли, до чого виходить? Тоді що люди мають додати, і ми ставимо перший приклад в Україні. Отакої нормальної конструктивної співпраці. Я вам гарантую, я буду ходити по кожних квартирах просити. І ми покажемо приклад, так як утеплення є Стефанія Клинко, ми покажемо перший приклад, де той гордіїв бузок розрубаний. Абсолютно немає все. Жодних заперечень. Отак. Я не маю жодних заперечень, взагалі ні разу. Єдине, що в мене є просто маленьке застереження, яке стосується чого. Я це зможу зробити виключно за згоди НКРЕ. Тому що ви розумієте, ну, ви на зустріч ви спеціаліст, розумієте, що в мене є затверджена державна програма. Вас теж просять бути посередником, щоб покликати, як прізвище керівника НКРЕ в Львівській області хоча б? Курдюк. Якщо ви готові, ну, зразу після ефіру в коридорі сісти і домовитися на якусь дату, обмінятися телефоном і, ну, і бути львів'янами, не тільки чиновником, ну, не тільки виконавцем. Я не є чиновник це той, хто працює в державній службі. Ви є чиновником в приватній фірмі, добре. Непоєднувальні поняття. Документи, листи мають бути вже тут, от прямо фіка, лист на Львівгаз з проханням, лист на НКРЕ. Повторний, 10-й лист хай буде, немає значення, ви розумієте? І на основі тих листів ви будете мати, Львівгаз пише своє. Ми пропонуємо, тобто до нас звернулися мешканці, чи можна би, розумієте, заклопотати правильно. За нас. Все, чи є перспектива листи. І почуйте, будь ласка, львів'ян. Все, і не мусять почути. Повірте, зараз будуть чути до тої теми, що ми зараз передаємо, то НКРЕ буде дуже сильно чути, розумієте? Тому що зараз шум піднімається по цілій Україні, тому що ми вже перегнули палку. Просто. Ми будемо, але теж говорити по суті. Мене, цю тему ми, напевно, ведемо або, ну, скажімо, але давайте так, по 30 секунд, по одній коротці темі, бо є формат. І збільшується платіжка від 800 до 1000 гривень. Математично розраховано, тобто, котел чи газоколонка. За що ви будете платити? Абонплату. Я задаю питання, що мені зроблять, яке сервісне обслуговування, який пакет послуг? Нема нічого. Ви питаєтесь про ціну на газ, кажуть, що зменшили ціну. Ціна 6 гривень, друзі, буде за кубік, плюс абонплата. Я вас почув. Просто пан Олосович попросив, щоб ми ту тему не дуже, бо він ще не має інструкцій звідтам, хоча є так. Але ми свою думку ми хотіли вислухати. Вислухай свою думку, але коротко. Подивіться, ваша абонплата, ви там продаєте газ як товар. Хто власник товару? Ми не продаємо газ. Не потрібно. Добре, тепер дивіться далі. Ваша абонплата, у вас є розмежування в будинку, є підземне, яке є безкоштовне для населення, надземне і неземне. Значить, за це транспортування по абонплаті ви нам берете гроші за труби, які йдуть в будинок. Я коротко скажу просто, розумієте, так? Ви за це будете це, брати це тема окремої передачі. Я коротко скажу, я звертаюся до голови обласної ради Олександра Ганущина, до голів районних рад, до міських рад. Значить, ви повинні негайно прийняти рішення на міських радах про відміну рішення НКРЕ. Це вже є приклад по Волині, Іваничівська районна рада, приймає зараз Луцька обласна рада. Тобто негайно ви повинні це прийняти, тобто, що ви є організовані в силі ради. Вас почують. Так, гості з іншої студії. Ви бачите перспективу компромісу?
Проблема насправді вирішується дуже просто, і в принципі це сьогодні звучало неодноразово. Питання в механізмах, так, і питання в грошах, як завжди, хто за це буде платити. Тобто, якщо би кожен споживач погодився встановити індивідуальний лічильник за власний кошт, проблеми би не існувало. Ну, я не впевнений. Знову ж таки, якщо вести мову про те, що держава щось буде повертати тим, хто вже встановив, то ніколи в житті вона нічого не поверне, жодної копійки. Тому, власне, перспективи сумні. Економічна доцільність будинкових лічильників для мене взагалі незрозуміла. Пане Бігляро, ви дивитеся з оптимізмом на якісь переговори, чи все-таки думаєте судитися до кінця? Я сам завжди виступаю за компроміс і готовий до того йти. Але наразі я що хотів би зосередити увагу? Згідно з директивами Євросоюзу, номер 27 і 31, кожен споживач має отримувати реальні нарахування за реально спожиті послуги. І від таких структур, як НКРЕКП і облгази, залежить, чи піде Україна і разом з нею наш Львів в бік Європи. Якщо думаєте, що нам через це дадуть безвіз чи не дадуть, це зовсім не це. Але ж декларація є. Дякую, пане Георгій. Тобто, ми закінчуємо цю передачу, я надіюсь на компроміс. В принципі, я бачу в людях бажання домовлятися, хоча в мене є скептицизм щодо дійсно тих механізмів, інструментів. Але якщо бажання є, давайте зробимо експеримент, давайте будемо перші. Дякую. В ефірі були великі перемовини. Проєкт з пошуку компромісів. До побачення.